Вітаю! Ви дивитесь програму «Соціальні ініціативи». У вечірній студії Євгенія Фанта. Чиновники активно працюють над покращенням добробуту населення, готуючи різноманітні економічні та соціальні проекти. Принаймні ті, на кого розраховані державні програми, із більшою впевненістю крокують по життю. Тож сьогодні ми теж маємо, що вам розказати і показати у найближчі 25 хвилин. Почнемо із найзлободеннішого. Про те, що хворіти в Україні не дешево, уже знає чи не кожен. Зрештою, уряд таки дослухався до найчисельніших хворих – гіпертоніків. І продовжив у цьому році дію програми відшкодування вартості ліків. Нині в Україні майже 12 мільйонів осіб хворих на гіпертонічну хворобу. Завдяки реалізації проекту наприкінці минулого року зафіксували зниження вартості ліків для сердечників на 12%. Настільки ж відсотків збільшено споживання ліків у натуральному вигляді. Реалізацію проекту цього року із бюджету передбачалось майже 192 мільйони гривень. У МОЗ переконані, продовження дії програми врівноважить ціни на ліки, зменшить кількість хворих, що займаються самолікуванням, а також наведе лад на українському фармацевтичному ринку. Водночас МОЗ продовжує тримати на контролі успішне виконання проекту у регіонах. Тож як виконується державна програма у закарпатських селах, уже за мить у сюжеті. Із передбачених 200 мільйонів гривень на місцях освоїли лише 20%. Медики пояснюють таку статистику тим фактом, що майже половина українців навіть не знають, що у них підвищений артеріальний тиск. Відтак кошти, передбачені на впровадження пілотного проекту відшкодування вартості ліків для гіпертоніків, просто не використовуються за потребою. На заході країни про так звані референтні ціни знає лише третина населення, на сході – і того менше. Тому нині ще багато уваги треба приділити роз'яснювальній роботі. Так пропонують у столиці, а в регіонах користувачів здешевлених ліків щодня більше, запевняють медики. На Ужгородщині із понад 2,5 тисяч осіб, що обслуговуються місцевою амбулаторією, ліки від гіпертонічних хвороб за меншою вартістю купують майже 400 людей. Половина з них вже використовують цю програму артеріальної гіпертензії. Вони приходять регулярно за рецептами, щоб отримати свої ліки з відшкодуванням. Є люди, які просто приймають такі ліки, які не входять в цю програму, і вони не можуть бути залучені до цього пілотного. Це комбіновані препарати, це є імпортні препарати. Ми виписуємо рецепти, і пацієнти мають придбати свої ліки з відшкодуванням. В Україні підвищений тиск не вважають патологією, однак самі ж лікарі наголошують, навіть незначні відхилення від норми варто лікувати. У той же час лише 30% європейського населення, що мають гіпертонічні захворювання, лікуються постійно. А от в українських містах і селах цей відсоток становить 14,8% відповідно. І знову ж таки, лікарі нагадують, нерідко зволікання призводить до ускладнень. А це, окрім втрати здоров'я, ще й нераціонально використані державні кошти. Держава витрачає колосальну кількість грошей на те, що можна попередити безпосередньо на тих етапах, які ще можуть бути запрограмовані безпосередньо по контролю артеріального тиску. Мені важко дуже сказати, як це переконати і населення, і ще раз хочу пояснити наших лікарів, що пацієнти з підвищеним артеріальним тиском, він просто не повинен так ходити і спокійно продовжувати своє життя, знаючи про те, що у нього підвищений артеріальний тиск. Про свою недугу Ілля Поп із села Клячаново-Мукачівського району знає вже давно. Раніше доводилось придбавати ліки за власні гроші, а вже нині гіпотензивні препарати мукачівець купує дешевше, ніж раніше. Я гіпертонік, значить, часто ходжу сюди перевіряти давлення і так далі. Дійсно є тут, що можна, особливо гіпертонікам, да. Є знижки, да, на деякі ліки, не на всі, але є. Бо я колись купував, що 10 таблеток 25 гривень, а тепер за 30, 31 гривню 28 таблеток, розумієте? То є якась вигодна. А ті самі таблетки. Міністерство охорони здоров'я вже подало пропозицію видавати препарати для лікування гіпертонії безкоштовно. Наразі цей проект на розгляді Міністерства фінансів. Розробили спеціальні положення, відносно яких виділяється група препаратів із цих всіх, які будуть безкоштовно всі від початку до кінця видаватися пацієнтам. І пацієнт зможе отримати без додатку, без ніякого
там доповнення, він отримує безкоштовний рецепт на безкоштовне використання препаратів. Це перше. Друге, що ми зробили, розширили можливості використання комбінованої терапії. Тобто пацієнти зможуть отримати препарати, де в одній таблетці, таблетованій формі, будуть два препарати. І тоді не потрібно буде, і вони теж будуть йти по безкоштовному повністю використанню. Спеціалісти фіксують, на Закарпатті найкраща ситуація із отриманням соціальних ліків від гіпертонії у Мукачеві та Ужгороді, а найгірше – у Хуцькому, Виноградівському та Іршавському районах. У столиці чи не щодень наголошують, сьогодні створення умов для всебічного розвитку та підтримки здоров'я дітей є одним із головних пріоритетів держави. На ці проблеми зроблений особливий акцент у соціальних ініціативах президента на 2013 рік. Але вітчизняна мережа закладів оздоровлення та відпочинку для дітей за 20 років деградувала. Щоб привести її в належний вигляд, необхідно значні ресурси, сказала міністр соціальної політики Наталія Королевська. На Закарпатті до дітей ставлення теж особливе, тим паче до тих, які опинились у складних життєвих умовах. Уже кілька тижнів вони під пильним наглядом спеціалістів, які працюють у нещодавно створеному реабілітаційному відділенні обласному будинку дитини. На меті у спеціалізованому закладі – допомога маленьким закарпатцям, що зіткнулись із складними обставинами. Кому і яку допомогу надаватимуть у Свалявському центрі – дивіться у сюжеті. Іванко – п'ята дитина в родині. До реабілітаційного відділення його направили медики. Хлопчик у свої 12 місяців важив всього 4,5 кілограми, а за два тижні перебування в центрі вже додав у вазі півкіло, пожвавішав і бешкетує, як і водиться малюку. Шестимісячна берегівчанка Джейн чекає на маму з дня свого народження. Та покинула маля у пологовому будинку. А от батьків ще одного хлопчика примусово лікують від туберкульозу. Така доля у дітлахів, які першими потрапили до відкритого кілька тижнів тому відділення реабілітації. До нас, якими показаннями поступають діти із затримкою психомоторного розвитку, психомовного розвитку. Із діти, які вони діагнозів таких, як таких, не мають. Розумієте, в кожній дитині, яка недокормлена, недоглянута, є діагноз затримка психомовного розвитку, є залізодефіцитна анемія першої, другої степені, є гіпотрофії. Є в нас лікарі-спеціалісти, невролог дивиться дитину, і призначаємо в першу чергу харчування, лікування. Є в нас медсестри масажу, лікувальної фізкультури, гідрокінезотерапії. Головне – увага для дитини. Розумієте, увага. І може то добре, що відділення на 10 дітей, тому що в нас тут є і психолог, дефектолог, медсестра масажу, лікувальний і вихователь, медсестра, що на кожну дитину є руки, які... А для дитини руки – то саме основна увага. За перші тижні роботи до реабілітаційного відділення потрапило четверо закарпатців. Загалом заклад розрахований на 10 дітей віком від 6 до 18 місяців. Допомога таким малюкам надзвичайно важлива у перші місяці і роки життя, адже саме тоді закладаються основні життєві навички. За свідченням фізіологів, що якраз мозок розвивається в дитини дуже інтенсивно до 3 років, в ранньому віці. Якраз у нашому будинку дитини діти до 3 років, і тому в нас тут дуже такий комплексний підхід, щоб працювати з цими дітьми, розвивати їх, закладати в них. Хотілося б, що ти вкладаєш в дитину, щоб вона тобі відповідала, але це ще не так видно. Але у наступні вже роки це буде вже видно з цих дітей. І я думаю, що цю справу, яку ми всі разом робимо, вона буде корисна для діточок, і ми будемо радіти з їх успіхів. Перебування дитини у реабілітаційному відділенні триває від 2 до 6 місяців. За цей період медикам необхідно допомогти малюкові і його родині пережити складний етап щойно розпочатого життя. А побоювання батьків, що за цей термін не будуть виплачуватись кошти або їх буде позбавлено батьківських прав, безпідставні. Адже головне – вчасно допомогти малечі. Рання інтегральна програма реабілітації, вона дозволяє дітям в подальшому швидше адаптуватися до навколишнього середовища. Вона
дозволяє попередити дитячу інвалідність. І саме основне, що ми стараємося, то, що дитину на той момент допомогти їй пережити ті складні життєві ситуації і повернути дитину в її сім'ю. Тобто, коли вирішаться проблеми у дитини в сім'ї, то тоді вона може бути повернута в дитячу, у її біологічну сім'ю. В перспективі ми плануємо відкрити як мінімум ще одну групу для дітей від 18 до 36 місяців. Уже перші тижні роботи довели, розширювати реабілітаційне відділення необхідно. Медики стверджують, що спеціалізованої допомоги потребують діти і старшого віку – до 3, а то й до 6 років. Тож, уже у 2017 році будинки дитини у рамках державної програми буде реформовано. Закарпатський обласний заклад обрав реабілітаційний напрямок. Відтак, відкриття відділення стало першим кроком у втіленні державницького підходу та турботи про найменших українців, які потребують особливого захисту. В Україні запроваджують заходи з профілактики соціального сирітства, що дозволить до 2020 року скоротити чисельність дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Про це повідомила міністр соціальної політики Наталія Королевська. За її словами, в Україні майже 93 тисячі дітей-сиріт та дітей, які залишились без батьківського піклування. Змінити цю ситуацію покликана Національна стратегія профілактики соціального сирітства. Зокрема, внесення необхідних змін до законодавства та посилення соціальної підтримки неблагополучних родин. У підсумку ми маємо отримати суттєве зменшення соціальних сиріт. До 2020 року таких дітей має бути менше майже на 26%, сказала міністр. Як розповіла Наталія Королевська, серед передбачених планом заходів – проходження індивідуальних корекційних програм батьками, які неналежно виконують свої обов'язки, а також забезпечення соціального супроводу проблемних сімей фахівцями із соціальної роботи. Окремо Наталія Королевська наголосила, що ухвалена програма спрямована на посилення роботи із запровадження соціальних послуг для дітей із підготовки їх до повернення у біологічну сім'ю після тривалого перебування у державних закладах. Ми також маємо забезпечити дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, сімейними формами виховання. Для цього буде удосконалено програми підготовки кандидатів в усиновлювачі, прийомні батьки та батьки-вихователі. Загалом ми змінюємо підхід, потрібно підбирати сім'ю для дитини, а не дитину для сім'ї, пояснила основні підходи міністр. Як застосування новацій відбуватиметься у практичній площині, а також про піврічні результати роботи служби у справах дітей Закарпатської області – наш наступний матеріал. За підсумками першого півріччя, у нас кількість дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, в області виросла. І на сьогоднішній день становить 2410 дітей. Разом з тим, кількість дітей і, відповідно, і відсоток, які охоплені сімейними формами виховання, тобто влаштовані на сім'ї, на виховання до сімей, тобто усиновлені, влаштовані в дитячі будинки сімейного типу, прийомні сім'ї, влаштовані під опіку піклування, виросло. І на сьогоднішній день це становить 77,2% дітей, які виховуються у нас у сімейних формах виховання. Якщо говорити під опіку піклування, то це 1501 дитина, якщо говорити про дитячі будинки сімейного типу, то це 360 дітей. При усиновленні дитини виплачується сума, яка рівнозначна, як при народженні дитини. До речі, немалі кошти. Якщо немає цієї довідки, виникає сумнів, яка мотивація у подружжя або в особи, яка хоче усиновити дитину, чому вона бере цю дитину. Да? Також ми вимагаємо, законодавство вимагає, має бути документ, який підтверджує право власності або право користування на житло. Знову ж таки, не можна усиновити дитину, не маючи куди її влаштувати, правда? Тому довідка про загальний стан здоров'я теж має бути, тому що якщо це людина-інвалід, яка потребує догляду, знову ж таки, ми не можемо туди влаштовувати дитину. От, і тому якихось таких документів, якщо усиновляє навіть одна дружина, то мусить бути нотаріально завірена згода чоловіка або навпаки. Якщо усиновляє чоловік тільки, має бути нотаріально завірена згода дружини, що вона дає згоду на це. Тому якщо розібратися, немає жодного такого документу, без якого можна обійтися. І ще один дуже важливий – це довідка про несудимість. Знову ж таки, це надзвичайно важливо, в яку сім'ю, да, яка кримінальна історія у людей, які хочуть усиновити дитину.
Як тільки зібраний пакет документів, протягом люди пишуть заяву, дають цей пакет документів, він, до речі, діють, є строк дії кожного документа, тому дуже важливо, щоб вони всі збиралися одночасно, тому що інколи так буває, що принесуть одну довідку, потім починають займатися підбором другої, поки зберуть усі довідки, починається знову. Да. Тому тут дуже багато залежить від організованості самих людей, які вирішили усиновляти дитину. Як тільки зібрані довідки, пишеться заява протягом 10 днів. Служби у справах дітей зобов'язані провести акти обстеження житлово-побутових умов, переконатися, що дійсно є таке житло, що там санітарні умови відповідають тому, що дитина може бути влаштована. І на підставі всіх цих документів і цієї перевірки по місту проживання складається висновок про те, що ці люди можуть бути усиновлювачами або ні. Їм присвоюється реєстраційний, якщо все добре, присвоюється реєстраційний номер і дається на руки висновок про те, що вони можуть бути усиновлювачами. Важка економічна ситуація в Україні призвела до того, що громадяни більшу частину доходів отримують від держави. Мова йде про матеріальну допомогу, що призначається українцям внаслідок дії державних програм. Відповідно, найбільшої фінансової підтримки потребують соціально незахищені верстви населення та інваліди. А на Закарпатті поруч із загальноукраїнськими проектами активно впроваджується і регіональна програма. Кілька років тому обласні депутати прийняли програму «Турбота», за якою на одноразову грошову допомогу можуть претендувати незахищені верстви населення. Дію програми місцеві депутати щорічно подовжують, відтак гроші на її реалізацію виділяють із краєвого кошторису. Допомога виражається в одноразовій виплаті, яку українці отримують після заповнення заяви та подачі відповідного пакету документів в органи соціального захисту. Сума, яку може отримати одна людина, доходить до 2000 гривень. За потреби, тобто для термінового високовартісного лікування, кошти можуть надати навіть двічі на рік. У 2013-му на підтримку закарпатців виділили більше 3 мільйонів гривень. Деталі дивіться у наступному сюжеті. Програма «Турбота» – це програма щодо посилення соціального захисту малозабезпечених громадян у 2013 році. Ця програма розроблена Департаментом соціального захисту населення обласної адміністрації і затверджена відповідно сесією обласної ради. Вона вже півроку у нас діє, фінансується, і основні напрямки цієї програми – це надання одноразових матеріальних допомог за рішенням керівництва обласної адміністрації, обласної ради і депутатського корпусу для малозабезпечених громадян, інвалідів, людей, що знаходяться в скрутних обставинах життєвих, хворіють і таке інше. А також є різні напрямки в цій програмі, по яких ми надаємо різну фінансову підтримку як громадським організаціям, це в основному Українське товариство сліпих, Українське товариство глухих, це громадська організація «Вибір», це «Дорога життя». Ми по цій програмі надаємо їм фінансову підтримку на їх статутну діяльність, яка направлена якраз на те, щоб надавати можливу допомогу людям з вадами розвитку, з інвалідністю і таке інше. Десь в рік по цій програмі кошти обласного бюджету, які потрапляють на цю програму, на виконання цієї програми, направляються на різні напрямки. І якщо говорити у грошовому виразі, це десь близько 3 мільйонів гривень. І ця програма носить обласний характер, тобто ми надаємо ці види підтримки, які я сказав. Там є ще набагато більше різних видів підтримки. Це і афганцям, і чорнобильцям, і людям, які потребують допомоги на лікування, людям, які потребують допомоги при санаторно-курортному лікуванні або закупили путівки самостійно за свої кошти, то ми потім за рахунок цієї програми також компенсуємо їхні витрати. Ця програма приймається на рік. Ми кожен рік приймаємо таку програму, кошти закладаються на рік, і при наявності коштів фінансування цієї програми йде у межах місяця-півтора. Тобто людина звернулася, поки оформили документи, поки звернення це оформили, подала відповідні підтверджуючі документи, вони поступають до нас, опрацьовуються,
робиться зведена відомість на виплату цих грошей і потім передається державне казначейство на виплату, поступають кошти в безготівковій формі по місцю проживання цим людям через поштові переводи і вже самі поштові відділення доставляють такі кошти тим людям, яким вони передбачені. Спектр дії програми досить широкий. Поки що, в зв'язку з тим, що вистачає фінансового ресурсу, по всіх цих напрямках вона фінансується нормально. На Закарпатті проживає 750 дітей віком до 18 років з діагнозом дитячий церебральний параліч. В обласному центрі їх 50. Серед них – вихованка медико-соціального реабілітаційного центру Яна Чуван. Попри важку недугу, особлива дівчина веде звичний для здорової людини спосіб життя. Бажання бути такою, як усі, та щоденні фізичні тренування загартовують у Яні непереборну силу духу. У свої 17 вона вже досягла успіхів у спорті та реалізовує поставлені цілі. Детальніше про дівчину з особливими потребами у сюжеті. 17-річна Яна Чуван із самого народження живе з синдромом Літля – ураженням нижніх кінцівок. Ця недуга є однією з найчастіших форм церебрального паралічу. Завдяки реалізації у регіонах ініціатив президента України щодо створення умов для сімейного виховання дітей-інвалідів, два рази на рік Яна проходить обов'язкове лікування. Дівчина вже 14 років відвідує медико-соціальний реабілітаційний центр «Дорога життя». Донедавна була вихованкою закладу, зараз працює там волонтером. Це мій другий дім, я насправді всіх там дуже люблю. Діти там різні є, з різними обставинами життєвими. Радість саме не в очах, а от в душі, що бачиш ти ці очі, і ти бачиш, як наскільки дитина та хоче жити, наскільки вона радіє тому життю, яке б воно не було. Я її знаю з маленького віку, вона вже є у нас волонтером центру, вона вже приходить нам допомагати. Ми пишаємося її досягненнями, сила духу. І йде сила фізична. Це є приклад для наслідування, для багатьох з нас. Спорт для Яни понад усе. Півроку тому дівчина активно почала займатися пауерліфтингом. За цей час взяла участь у чемпіонаті України з пауерліфтингу серед інвалідів, де стала призером серед юніорів. Зізнається, тренування даються в знаки. Наслідок фізичних вправ покращилася хода. Для мене це рекорд, що я півроку не падаю взагалі. Півроку не падати взагалі. Не те, що десь сама, а й за руку йти спокійно, і я сама всюди ходжу. От з мамою, наприклад, стараюся набагато рідше, не тому, що я її там не люблю, але не люблю з нею гуляти. Але я розумію, що я повинна сама, бо потім, коли батьків не буде, ну хто мені допоможе? Пауерліфтинг вимагає від спортсмена витримки, сил та наполегливості. Всі ці якості у Яни присутні, каже тренер дівчини. І додає, що Яна може стати успішною у спорті, але за певних умов. То все буде залежати, як вона надалі буде з таким же натхненням над собою працювати. Все якби залежить у її руках. Ну, звісно, і фінанси, якщо зможе це, бо це дуже-дуже не дешевий вид спорту. Щоразу Яна самотужки долає шлях до тренувальної зали. Бути самостійною її привчали з маличку. Тому зараз дівчина обходиться і без допомоги рідних. Ставлення до неї, котрі з такими проблемами не стикаються, на неї звертають увагу і там можуть десь колись перекривити. Але я все говорю, що Яночка, ти на це не звертай увагу. І вся родина, ми її підтримуємо, тому що це проблема є проблемою, але ми за це боремося, щоб вона на це не звертала уваги. Вона є сильна, мужня, могутня. На погляди перехожих Яна Чуван не зважає. Найбільше дівчину зараз турбує проблема тротуарів. Їх у місті недостатньо. Тому сім'ї Чуван вирішити питання доступності допоміг би автомобіль. Та, на жаль, коштів на його придбання сім'я не має. Президент України Віктор Янукович говорить про нову якість соціальної політики, про справедливий підхід. А це включає і підвищення пенсій, і спорудження доступного житла, і ліквідацію безробіття явного та прихованого, і програму підтримки сільської медицини, і ще багато чого. Чимало належить зробити, щоб люди повірили, що мета влади – бачити насамперед людину, а вже потім втілювати масштабні проекти. Спочатку реалізація соціальних програм, а потім – інтереси держави на міжнародній арені.
Сьогодні експерти переконують, що Україні під силу проводити справді вагому соціальну політику, зробити усе, щоб життя людей крок за кроком наближалося до задекларованих європейських стандартів. На цьому наша програма завершується. Хорошого вам настрою. Побачимось рівно за тиждень на телеканалі ТС1.